Про ТРО можна розповідати багато, але я спробую дуже коротко. Чому? Всі ми бачили, як стихійно самоорганізувалося ТРО. Чому я кажу самоорганізувалося? Тому що, так, звісно, до початку повномасштабного вторгнення в кінці 24-го року відбувалися певні події з розгортання сил ТРО, але ми знаємо, що на початок повномасштабного вторгнення це були бригади кадру, де по штату там було не більше 30 чоловік в бригаді, просто які підтримували, мали там відповідні плани для переходу на штати воєнного часу. І ми бачили всі ці безкінечні тисячні потоки черг людей, чоловіків переважно, але й жінок також, які вливалися в лави ТРО, які, зокрема, в Києві я особисто спостерігав на виставковому центрі, як прямо розсипом видавалася зброя, як роти в батальйонах ТРО, які мали би налічувати там 100 військовослужбовців, в них було і по 700 подекуди, це також мій особистий досвід роботи з ними. І все це, як ТРО розгорнулося на, в тому числі, тих рубежах, де вони зустрічали ворога. До 19 квітня я перебував в столиці і в тому числі займався ТРО, які задіювалися також для оборони міста Києва. Ми знаємо, яку роль вони зіграли в битвах за Бучу, за Ірпінь. Про це неодноразово в своїх виступах розповідав командир на той час бригади чорних запорожців, славян під позивним Олександр Вдовиченко, полковник. Тому, ще раз кажу, можна дуже багато говорити, але в цілому роль ТРО, я вважаю, це також вважає багато експертів, з якими мені довелося спілкуватися і в Національному університеті оборони України, і в певних науково-дослідних інститутах того ж самого Національного університету. Вони всі одностайно вважають, що ТРО зіграло одну з ключових ролей, а саме прийнявши на себе також разом із невеликою частиною, відносно невеликою, Збройних сил України, вони дозволили зупинити ворога і тим самим забезпечили стратегічне розгортання Збройних сил на всіх тих напрямках, куди сунув ворог. Тому роль була неоцінена. Особисто я, звісно, що вже з 19 квітня займався безпосередньо бригадою ТРО прямо на лінії зіткнення, тому я знаю не зі слухів про подвиг цих всіх людей, які зупинили ворога дуже ефективно. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи правда, що на Запоріжжі саботувалося створення ТРО місцевою владою, яку поставив Деркач? Мені про це розповідало декілька людей, не зв'язаних між собою. Наскільки ця інформація відповідає дійсності? Наскільки взагалі, ну скажімо так, про це можна сьогодні вже говорити? Борислава, я чув про такі певні події не тільки на Запоріжжі, але ну, я не думаю, що я можу говорити напевне, тому що я от розповів за Київ, і вже коли я прибув на Запоріжжя і почав керувати бригадою, ну це було не саме місто Запоріжжя, звісно, це була лінія фронту більше там 100 кілометрах від Запоріжжя на перетині адміністративних кордонів Запорізької, Дніпропетровської та Донецької областей. Смуга оборони була від Малинівки включно до Великої Новосілки, хто розуміє або може подивитися на карту. Але такі випадки мають місце. Я думаю, що це питання для розгляду правоохоронними органами. Погоджуюсь. До речі, моя служба ЗСУ теж почалась на Запоріжжі. Щасливе, Оріхів, Білогір'я, ну, в общем, той напрямок. Так, якраз от саме там. Скажіть мені, будь ласка, а як взагалі далі склалася ситуація для сил ТРО? Значить, ну це такий трохи мій особистий біль, і біль, напевно, багатьох тих, хто проходив службу і проходить зараз в ТРО. Це також і біль тих, хто проходить службу не в ТРО, але розуміє, що так, напевно, не мало би бути. Ну, в цілому, ви пам'ятаєте, які були наративи спочатку. Якось
ну, з того часу, як почалася повномасштабка і ТРО виконували свої завдання, таке було наче розділення між ТРО і Збройні сили. Хоча ну, ТРО це просто рід, такий самий, як сухопутні війська, як там сили. ТРО – це легка піхота, правильно я розумію? Саме так, це легка піхота, стрілецькі батальйони, роти і таке інше. Вже пізніше трохи у нас почала з'являтися броньована техніка, але це була виключно трофейна техніка. Значить, тому якось був такий умовний розподіл. Людям доводилось пояснювати, ну, наприклад, з тими волонтерами, якими я комунікував, чи іншими людьми, які тим чи іншим чином були дотичними до нашої діяльності, пояснювати доводилось постійно, що ну, ТРО – це Збройні сили, не потрібно розділяти. Це рід Збройних сил. Але ця тенденція якось все-таки мала, мені здається, потім певні наслідки. Я можу від себе сказати, що в другій половині 23-го року почала вже так дуже видимо, помітно набирати обертів тенденція щодо підпорядкування сил ТРО до складу сухопутних військ. Тобто командування сухопутних військ, мені точно це відомо, робило все для того, щоб ТРО стало частиною сухопутних військ. Чому так? Я висловлю свої думки, але це не тільки мої думки, це також думки інших багатьох людей. Сили ТРО розглядалися як придаток до сухопутних військ, за рахунок якого можна було перекрити потреби в укомплектуванні підрозділів сухопутних військ. Про це йшли відкриті закулісні розмови, відбувалися події певні щодо підпорядкування ТРО у вигляді різних розпоряджень Генерального штабу, зокрема. Очевидно, на мою думку, така пряма зацікавленість в підпорядкуванні ТРО до сухопутних військ була на той момент саме в генерала Сирського, який був командувач сухопутних військ. Цю зацікавленість я можу пояснити наступною логікою. По-перше, відбувався вже тоді певний провал мобілізації, до якої сухопутні війська, звісно, що мають безпосереднє відношення, тому що структура ТЦК та СП, територіальних центрів комплектування, вона входить до складу сухопутних військ. Такі події я би ще розглядав як елемент конкуренції між командувачами окремих родів військ і сил. Ми знаємо, як ТРО дуже швидко розгорнулося, ми знаємо, який воно показало ефект, ми знаємо, які люди, які сили і засоби там з'явилися. І ну, це теж певний вид конкуренції. Повірте, оскільки прослужив в Збройних силах, завжди існував елемент, як конкурс на кращу роту, конкурс на кращий батальйон там, і так далі, тому подібне. Тобто все це відбувалося дійсно на конкурсній основі. І, мабуть, відобразилося і тут. Також я би це розглядав, ну, саме бажання укомплектувати сухопутні війська за рахунок ТРО, це і в тому числі була там певна показуха результатів. Тобто, ну, банально, процент укомплектованості підрозділів – це завжди було питання номер один, яке, ну, от, тому що укомплектування підрозділів – це основний показник бойової готовності. І, звісно, що цей процес також логічно треба розглядати як і обов'язок кожного командувача там, чи командира, який відповідає за бойову готовність, а отже за укомплектованість. Тому тут пряма зацікавленість сухопутних військ була діяти саме так. Погано, що ця конкуренція, ця показуха, особливо яка притаманна й досі, я вам скажу, керівникам старої формації, погано, що вона є часто нездоровою та деструктивною, і особливо цей деструктив відчувається в умовах війни. Я вибачаюсь, фактично ми бачили, як ТРО перетворилися на структури, які стали донорськими для сухопутки. Я правильно розумію? Так, да, по суті, це так і відбувалося. Я би ще хотів зауважити, що ну, провал мобілізації, да, який саме безпосередньо мобілізацією займались сухопутні війська, це не провина самих сухопутних військ, не провина територіальних центрів комплектування. Це взагалі, якщо відкрити закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку,
то це чітко можна зрозуміти, що це провал вертикалі Верховного Головнокомандувача, тому що мобілізація – це про обсяги, про порядок і строки проведення, які визначаються президентом України в його рішенні. І це, от я вам зараз цитую норму закону. Керівництво мобілізації в Україні здійснюється Кабінетом міністрів України. До цього також має безпосереднє відношення і Рада національної безпеки та оборони. Знову ж таки, все це в вертикалі Верховного Головнокомандувача. І, ну, як на мене, то да, це були, напевно, непопулярні рішення, які не хотілося прийматися, тому що завжди рейтинги, напевно, переважали, ніж ті непопулярні рішення, які треба було приймати для порятунку держави. Пане Олександр, ви такий нудний, я вам поясню чому. Що ви, що генерал Кривонос, що генерал Наєв, ви всі кажете, читайте закон про мобілізацію, там все прописано, алгоритми, порядок, що хто повинен виконувати. Ну що ви такі нудні? Ну це ж цікавіше вийти, зняти відосик, там овації, принципове рішення, звільняє всіх військових, не тих, хто дійсно винний, а всіх. Ну, от, наприклад, до речі, чому не було зроблено? Спіймали на хабарництві і корупції представника «Слуги народу». Розпустити всю фракцію. Спіймали на корупції представника, наприклад, Офісу президента. Розігнати весь офіс. Ні, це чомусь не робилось. А от з військовими, будь ласка, і до чого це призвело, ми бачимо. Але, ну, жарти жартами, ви праві на 100%. Закон виписаний для того, щоб його виконували і реалізовували. На жаль, ну що можна сказати, цього не сталося. Більше того, ті люди, які повинні були ініціювати, скажімо, всі процеси, а саме президент, він відсторонився. І сьогодні ми бачимо катастрофічну ситуацію з мобілізацією.